Доброго дня. 17 година. На каналі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин студії ведуча Світлана Поробок. На розі вулиць Степана Бандери та Зарічанської у Хмельницькому облаштують сквер. За проєктом, на оновленій пішохідній зоні буде авто та велопарковки. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, ремонтувати цю ділянку підрядник почне у другій половині вересня. Анастасія Збродова далі. Перехрестя вулиць Степана Бандери та Зрічанської у Хмельницькому. Зараз тут копають рівчаки, це початок підготовчих робіт з облаштування скверу. Згідно з проектом, тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 17 лавок та 8 велопарковок, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Проектом передбачено і переформатування перехрестя. Буде змінено формат перехрестя. Перехрестя зараз дуже велике, незорганізоване, і частково воно буде зменшене, будуть переставлені світлофори. Антон Стріковський, житель цього мікрорайону, чоловік підтримує облаштування тут пішохідної зони. Я вважаю, що це прекрасна ідея для того, щоб молоде покоління і просто всі мешканці цього району і нашого міста змогли відпочивати. І вважаю, що це дуже добра ідея, потрібно чим більше таких місць. Згідно з проектом, у новому сквері встановлять і пам'ятник Степану Бандері. Мені би хотілося в даному випадку, от в проєкті, побачити більше все ж таки дерев, тому що на весь проєкт 15 дерев. На мою думку, це надзвичайно мало. Саме через наявність там ніби майбутнього пам'ятника проєкт не може бути запроєктований дійсно як сквер. Тому що проєктанти повідомили там на мої коментарі, що це не сквер, що це пішохідна зона, саме через те, що там якби має бути пам'ятник. На сьогодні, я не знаю, чи перед хмельничанами не ставилося таке питання доцільності там розміщення пам'ятника. Зараз оголошено тендер на 6,5 мільйонів гривень. Його переможця, каже Василь Новачок, визначить у середині вересня. Тоді ж підрядник розпочне ремонтувати пішохідну зону. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробрисована, і гранітна. Ми розуміємо, що цього року розпочнемо тільки роботи. Наступного року, думаю, до Дня міста він буде завершений. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». 25 породіл, яких з 1 вересня виписали з Хмельницького міського перинатального центру, чекають на отримання бебі-боксів. Про це нам сьогодні розповів головний лікар медзакладу Андрій Ропотан. Обіцяні матерям безкоштовні пакунки малюка в область надійдуть до 10 вересня, каже заступник директора Департаменту соцзахисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. До бебі-боксу входять 25 найменувань речей для новонароджених. За словами Миколи Дідика, орієнтовна вартість такої одноразової допомоги становить майже 5 тисяч гривень. За рахунок державної субвенції область отримала на їх закупівлю 24,5 мільйони гривень. Перші поставки підуть з 10 вересня. То, зрозуміло, постає питання, як бути тим матерем, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги пакунок малюка. І вони будуть звертатися до управлінь соціального захисту населення. От хочу такий є зразочок на Мінсоцполітики, таке заяви. Фактично тут і задіяні і родом в частині того, якщо мама народжує, зразу віддають, відповідно, в журналі робляться відмітки, акт прийому передачі, а ми також від управління нашої соцзахисту населення будуть щомісячно до 5 числа моніторити ситуацію, подавати нам пропозиції і таким матерям, які по тих чи інших причинах не отримали пакунок малюка, наприклад, їх не було на той час, то вони всі отримують через місцеві органи соціального захисту населення. До сьогоднішнього дня в нас 18 жінок, які мають отримати, які виписані з 1 вересня, які мають отримати бебі-бокси. Їх поки що в нас немає, але всі написали вони заяву на отримання. І наскільки в нас інформація з міністерства, що поки вони не поступили в пологові стаціонари, ці жінки отримують соціальні служби.
Як повідомив Микола Дідик, отримати бебі-бокси зможуть і ті жінки, які народили в останні дні серпня, а з пологового їх виписали після 1 вересня. У Департаменті охорони здоров'я обласної державної адміністрації повідомили, що до кінця січня 2019 року бебі-бокси вручать 4900 породіллю, які проживають на Хмельниччині. Видаватимуть пакунки малюка з дня народження впродовж 30 календарних днів. 25 судномоделістів України в числі спортсменів із 17 країн світу зараз змагаються на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Румунії. Цього разу спортсмени представляють свої моделі класу С. Це стендові масштабні моделі, які ви зараз бачите на екрані. Фото надіслав учасник чемпіонату світу, хмельничанин, майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко. Він та Олександр Осташевський представляють на змаганнях Хмельницьку область. Їхні виступи за графіком завтра та післязавтра. Тож, про результати оцінки суддівською колегією їхніх стендових моделей кораблів ми повідомлятимемо цими днями. Нагадаю, Юрій Гаркавенко підготував до чемпіонату світу в Румунії модель ракетного корабля «Бора». До чемпіонату Європи 2019 готується народний колектив мажореток «Альфа» Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Він запланований на липень наступного року в Хорватії, розповів художній керівник колективу Олександр Мильніков. За його словами, на континентальну першість мажорет спорту хмельничани їздять з 2010 року. На останній з них, що відбувалася в кінці серпня в Хорватії, дівчата колективу «Альфа» стали чемпіонками 6 разів. 25 хмельницьких мажореток єдині там представляли Україну. Вони виступали в кадетках, в юніорках і сіньорках, були у нас дівчатки. Тобто в дуеті кадетки зайняли перше місце, от якраз Софія Єфімова і Заговора Вікторія, от вони стали першими. Потім міні-танцювали, вони теж стали першими, це 7 дівчаток, кадеток. Юніорки танцювали, в них було 3 міні, і було дуети, в них було і тріо було. Всі вони увійшли в десятку найкращих композицій і кращих, ну, міні-Європи, скажімо так. Дівчатки-сіньорки, у них кращі результати, вони стали дует Іра з Маріною, вони стали першими в своїй номінації. Даша і друга Даша у нас, Даша Кравчук і Даша Ольшанська, вони стали четвертими. Потім в міні вони танцювали з прапорами і з паличками, вони стали першими. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19 годині, тож я з вами не прощаюсь.